Віктор Ткаченко, 17 років, студент Української академії лідерства. Захоплюється музикою, надихається спілкуванням з людьми. У співвмовниках цінує чесність та емоційну стійкість. Вітаємо! Віктор, доброго ранку! Доброго ранку! Як настрій, як справи? Супер! Прокинувся, зробив пробіжку. Ще й встиг зробити пробіжку? Звісно, серйозно? Кожен ранок починає тільки з пробіжки. І скільки кілометрів ти пробігаєш зранку? Від 2 до 5. Віктор, ми знаємо, що Українська академія лідерства в Миколаївському осередку збирає навколо себе абсолютно з різних куточків України людей, так? Так. Звідки ти, якщо не секрет? Я сам родом з Києва. Ага, зі столиці? Столиця. Так, зі столиці. І як тобі Миколаїв? Насправді, перше враження було, скажімо так, нам тільки правду. Я поставився до цього з обережністю, а потім зрозумів, що місто дійсно гарне. Тобто мені було досить комфортно тут. Ти знаєш, дуже часто кажуть, що місто нам запам'ятовується людьми. Можливо, тому що тобі подобається наше місто, не тільки тому, що в нас є все ж таки дещо подивитись, насправді не дуже багато, хотілося б більше, але ось тебе оточують просто дуже файні люди. Згоден. Насправді. Ну, ось такий він Миколаїв. Трошки провінційний, трошки застарілий, трошки, можливо, не модний, але все. Але він такий рідний, слухай, серйозно. Я пропоную поспілкуватись, власне, за нашою сьогоднішньою тематикою. Теплий квартирник. Ти організовуєш цей квартирник, так? Ми знаємо, що давайте спочатку одразу окреслимо, що у цього квартирника є благодійна мета. Розкажи про неї, будь ласка, трошки детальніше. Так, ми збираємо гроші у військовий госпіталь. Тобто я туди особисто сам потім поїду і запитаю у лікарів, що потрібно купити в цей госпіталь. І на гроші, які я отримаю від всіх благодійних внесків, я витрачу туди. А ти вже їх повідомив, що ось буде квартирник саме з цією метою? Так, вони вже знають про це. Ну і звісно, все буде відкрито, чеки збережено, так? Так, звісно. Тобто, ця вся звітність необхідна нашим людям. Так. Добре, а де цей госпіталь знаходиться? А якщо помиляюся, то це десь ближче до центру. От. Він єдиний у Миколаєві військовий. От. Чому саме вирішили допомагати військовому госпіталю? Насправді ця тема зараз просто є актуальною досить. Тобто, це, скажімо так, наші реалії сьогоднішні, і це треба робити. От. Чудово. Квартирник відбудеться, як ми вже бачимо, зовсім-зовсім скоро. 9 лютого, так? Угу. І де саме? В торговому центрі «Кит», на 3-му поверсі. Там будуть вказівники, як конкретно дібатися до місця знаходження. Тобто там буде зала окрема, де будуть всі сидіти, слухати пісень, співати і відпочивати. Розкажи, будь ласка, за гурти і за виконавців. Хто буде дивувати миколаївців? Ми запросили 3 гурти. Це 3000 Attempts, це миколаївський гурт. У них пісні досить спокійні. Найчастіше вони співають, наскільки нам відомо, кавери. Вони співають і кавери, але у них є авторська їхня творчість, і я попросив їх, щоб вони співали не тільки кавери, а їхні авторські пісні. Далі це Жиза Бенд, у них пісні, скажімо так, більше про життя, і вони часом, вони просто трошки інколи смішні. Плюс я просив хлопців, щоб вони зробили цензуру для цього заходу, тобто, щоб вони прибрали там все, що не потрібно. І Сесіді Стерпят – це, певне, один з найвідоміших миколаївських гуртів. Дуже багато людей здивувалося, як вони взагалі зголосилися безкоштовно, тому що всі казали, та ні, вони типу не підуть на це. Але вони одразу погодили, сказали, окей, нема питань. Так. Я зустрівся з їхнім барабанщиком, поки що не з фронтменом. Він сказав, що супер, ми з ним подивилися на приміщення, і він сказав, кул, будемо. Жиза Бенд, якщо не помиляюсь, вони у нас були на радіо, так? 3000 attempts, що перекладається з англійською як 3000 спроб. Знаєш, то не точно, треба перевірити. В нас насправді дуже багато цікавих гостей вже було, і сподіваємось, що обов'язково буде. Скажи, будь ласка, тематика пісень, вона буде у всіх різна, чи все ж таки буде якась одна? Вона буде у всіх різна, і ми з гуртами домовилися, що вони зможуть обмінятися своєю аудиторією. Тобто, оскільки люди будуть не тільки слухачі там одного гурту, а всіх трьох, то вони зможуть показати своїй аудиторії пісні інших гуртів, і це допоможе їм
підвищити кількість розширити слухачів. Рок. Так. Слухай, це не буде у вигляді батлу? А, ні, це не буде у вигляді батлу. Це цікаво. Ну, просто тут формат, щоб просто відпочити, релакснути, тому що, я не знаю, більшість людей досить важкі буденні дні. Тобто, ну, батли бувають так само різні? Згоден. Так. Такий формат, до речі, ми проводимо у себе в академії. Батли. Серйозно? Так. У нас є... не музичні, а реп. От. Wow. І насправді досить прикольно. Тобто... А якось можна на це подивитись? Чи це лише для своїх? Це лише для своїх, по суті, але я думаю, що якщо... Ти знаєш, я думаю, ми зможемо домовитися навіть, щоб це презентували, наприклад, у студії Українського радіо «Миколаїв» на нашій програмі «МТМ». Це було б дуже круто. Чудова ідея. Я займаюся бітбоксом, насправді. Ух ти, круто. Та я шуткую. Навчиться. У нас є три гурти, так? Всі вони будуть грати і співати абсолютно на благодійних основах. А яким чином будуть збиратися кошти? Протягом цього вечора будуть збиратися кошти безпосередньо, тобто добровільний внесок за печиво, чай та каву. З людей. Так само буде працювати банківський рахунок у режимі волонтерства, тобто всі гроші, які потрапляють на банківський рахунок з 6 до 9, йдуть на госпіталь. От. Друзі, насправді просто чудова ідея. Ви можете насолодитися хорошою миколаївською музикою, так? Тим паче, що ось якщо ви вже бачили і чули. Я думаю, що кожен обов'язково знайде собі до смаку те, що йому подобається. Є і 3000 Attempts, який у них більш спокійна музика, є Жиза Бенд, у них така ось сурова миколаївський музон такий. Реалії наші. Реалії, так. Сусіди стерплять, на жаль, з цим гуртом я не дуже добре знайомий, так, але все ж таки, я насправді дуже багато чули про них. Так, тобто кожен може знайти собі все, що він забажає по смаку. Приходьте, відпочивайте, тим паче, що Захід дійсно несе благодійну мету, давайте допоможемо нашим військовим. Так, як вже ми казали, це дійсно актуальне питання, тим паче зараз. Що ж, давайте коротенько нагадаємо, де, коли і хто буде на сцені. Торговельний центр «Кит», 18.00. 9 лютого, правильно? 9 лютого. Три гурти «3000 Attempts», «Жиза Бенд» і «Сусіди стерплять». Буде неймовірно круто, будуть пісні, буде печиво, будуть будь-які смаколики. Ти бачиш, заманюють вже печенюхами. Ну, це одна з складових, скажімо так. Будуть класні штуки по знайомству, буде багато щось цікавого. Ну, заінтригував. Друзі, долучайтеся, якщо що, хтось з гуртів захоче також виступити теж на благодійній основі. Як це все можна зробити? Так, чи буде в них ще можливість, чи вже пізно? Я думаю, що буде можливість, насправді. Тобто вони комунікабельні і з ними можна домовлятися про це. Ну, а що треба зробити, щоб, наприклад, якийсь гурт миколаївський ось тільки сьогодні з нашої програми «Новий день» дізнався, що є така можливість виступити зі своїми творами ось на квартирнику? Що треба зробити? Куди потрібно постукати? Куди потрібно постукати? Я вважаю, що треба просто чекати на повідомлення, тому що ми шукаємо дійсно. І коли ми бачимо, що класний гурт, що хлопці дійсно люблять те, що вони роблять, то ми запрошуємо до себе. А чому хлопці? Можливо, це будуть дівчата. Дівчата так само вміють співати. У нас є гел-бенд у Миколаєві? Ну, знаю, що є. Чудово. А чи були складності взагалі знайти музикантів? Можливо, ну, тим паче ти не місцевий, так? Для тебе знадобився час, можливо, щоб відкрити миколаївську музикальну сцену, так? Бо, ну, наші гурти, вони відомі лише у нас. А ти знаєш, я здогадуюсь, що може допомогло, так? Тому що на академії, в академії дуже часто ви влаштовуєте різні заходи і туди приходять ж не тільки студенти. Можливо, так, це саме насправді допомогло. Це теж допомогло. Скажімо так, дійсно переймався через це, тому що я очікував, що не зголосяться люди виступати у нас. Але я просто спробував, я надіслав запит у текстовому варіанті, а потім подзвонив особисто і запросив. Тоді був якраз концерт 21 Pilots, і дуже вийшло, що я розговорився і гарно скомунікував, і все супер вийшло, домовився. Справа в тому, що 3000 Attempts і Жиза Бенд, вони між собою дружать, і я навіть Жиза Бендом не домовлявся, всі самі Attempts самі запропонували, тобто, і це було супер. А виявилося, що потім третій гурт, сусіди, вони хотіли запросити ті ж самі гурти, і вийшло, що така трійка цікава. Сама собі сформувалася, так?
Ну, класно, що все так склалося і не було ніяких перепонів. Сподіваємось, що саме квартирник, ну, власне, так і пройде у теплій та такій от, ну, драйвовій атмосфері все ж таки. Вікторе, дякуємо, що завітав, дякуємо, що організовуєш такі ось проекти, це дійсно потрібно, тим паче у наш час.